На пункті пропуску Бачівськ українсько-російського кордону правоохоронці затримали 5 вантажних автомобілів бетонозмішувачів, які прибули з Росії. Як з'ясувалося, техніка потрапила на територію Федерації незаконно. За даними прикордонників, машини належать українському підприємству. 2014-го їх переправили до тимчасово окупованого Криму, а звідти через нечинний пункт пропуску Керч-Поромна переправа привезли до Росії. Техніку вилучили, а керівникові підприємства світить адміністративне покарання.